Запасайтеся смакотою, напоями та сідайте зручніше, щоб не пропустити спроби влада допомогти робітникам млина. Все, виходимо. Да, виходимо. Пошуки Італії у гуляй-полі. Може, це якийсь кримінальний авторитет? Італії такого нема? Неймовірні роботи незвичайного художника. Ну, взагалі унікальна людина, я під великим враженням. І несподівані відкриття. Тут жила сім'я містера Махно? Ну так. 8 липня. У суботу. Об 11:00. Велотревел. Стильний партнер показу. Мережа магазинів «Маса». Партнер проекту. Торгівельна марка «Родняна».